Цим підземним резервуарам вже більше 40 років. З часом вони заросли чагарниками, однак бетонні конструкції досі міцні. А це значить, після реконструкції їх можна буде використовувати за призначенням. Об'єм даного резервуара 500 метрів кубічних, що у нас такі два резервуари, дасть нам на три дні можливо забезпечити селище водою і пожежним запасом, чого зараз немає. Ми плануємо закачати сюди воду з річки і перевірити, в яких містах воно тече, і щоб проєктанти знали, що робити з цим. Тут також треба поміняти всі труби на ПВХ із заліза по нових стандартах, зробити утеплення стелі, щоб не робився конденсат між, бо тут температура набагато нижча. Резервуари звільнили від сміття, а територію навколо розчистили від чагарників. Наступний крок – перевірити, чи не буде витоків води. Ну а згодом на станції другого підйому планують встановити і нове обладнання. Буде передбачено два насоси, основний і резервний, які будуть безпосередньо вже подавати воду у селище Великі Берези. В іншому приміщенні стоять глибинні насоси, вода з яких потрапляє прямо в мережу, а відтак і до споживачів. Однак, якщо спершу вода буде акумулюватись в резервуарах, навантаження на помпи буде значно меншим, а водопостачання залишиться безперебійним, навіть при виникненні надзвичайних ситуацій. Під нами знаходиться свердловина глибиною метрів 12. Глибинним насосом вода подається прямо зараз у мережу Великобережного, а планується подаватися вже в станцію другого підйому, а з неї вже в мережу Великобережного. У літній період у нас дуже часто бувають так називаємо завоздушення системи, і саме тому ми прийшли до того висновку, що треба робити щось з тим станцією другого підйому, бо в ній буде постійний запас води і не буде цих скачків воздуха. Тобто свердловина закачала, якщо не стає води в одній свердловині, закачали з другої. А весь воздух не буде йти в систему, бо там вона постійно буде заповнена водою. Таким чином, коли станція другого підйому запрацює, зможуть використовувати набагато менше електроенергії. На даний час вода у мережу селища Великий Березний подається із свердловин насосами глибинними, які зразу подають воду в систему, створюючи тиск. Але це не їхня функція. Функція насосів глибинних – подати із свердловин воду у резервуари, а потім вже подавати її в саму систему. Використовуючи ті глибинні насоси, ми маємо перевитрати по електроенергії, тому що насоси працюють, створюючи тиск, працюють під навантаженням, і споживання електроенергії, відповідно, не таке, яке б мало бути по їхніх паспортах. Селищна рада вже замовила проєктно-кошторисну документацію по цьому проєкту. Ну а отримати фінансування розраховують з кількох джерел. Перше, то є програма «Питна вода загальнодержавна». Бюджетні гроші з державного бюджету, обласний бюджет, грантові гроші, написання проєктів. Я сподіваюся, що той проєкт буде мати підтримку в першу чергу по програмі «Питна вода». За підрахунками, на ці роботи потрібно близько 5 мільйонів гривень. Однак, враховуючи, скільки вдасться зекономити у подальшому, це того варте.